Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи дивіться просто зараз. Реконструкцію розпочали, але не завершили. Другий місяць фасад будинку номер 67 на проспекті Селобожанському стоїть недоремонтованим. Розвиваючі конструктори і дошки з лабіринтом, дерев'яні кубики, сенсорні гойдалки. У Дніпрі відкрили перший в Україні логопедичний кабінет для дітей-інвалідів. Він був першим синоптиком нашого краю і створив квітковий календар Катеринослава. Нині будинок відомого ботаніка, географа та дослідника Івана Акінфієва планують внести до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра. Дніпровські легкоатлети – одні з найкращих в Україні. Із всеукраїнських змагань наші метальники привезли 2 золоті, срібну та 2 бронзові медалі. І тепер про це та інше більш детально. Бути чи не бути зраді? На проспекті Слобожанському, поблизу скверу, який реконструюють, ще у квітні почали ремонтувати фасад гуртожитку. Однак радість мешканців була недовгою. Через кілька тижнів підрядники припинили роботи. І без пояснення причин зникли, залишивши по собі тільки рештування. Чи доведуть таки справу до кінця, Руслана Козирядька з'ясовувала. Майже 2 місяці завішані будівельною сіткою вікна і рештування на всю стіну – прикраса гуртожитку, що на проспекті Слобожанському, 67. От сюди лісниця, тут, от, будь ласка, підіймайся. І по всім цим етажам окна відкривати дійсно опасно на ніч. Хоча спочатку, кажуть, тутешні мешканці раділи, що нарешті стіни їхнього будинку відремонтують та утеплять міським коштом. Підрядники дійсно працювали кілька тижнів швидко, але одного ранку, каже Альбіна, просто зникли і робота застрягли на півдорозі. Утеплителем обшили частично, я так поняла, що і загрунтували, ну частично, все бросили, уїхали. Хочеться, щоб до літа вони успіли це все зробити, тому що кондиціонери зняли в таку жару, без кондиціонера сонячна сторона дуже тяжко. Але є й такі мешканці, які не розділяють обурення сусідів. Певні, роботи припинили саме через скарги таких невдоволених. В нашому домі об'явились такі люди, які взяли і написали. Кому-то було неудобно, невигідно. А роблять це все безплатно. Для нас, наприклад, я як пенсіонер, я не можу утеплити. І я дуже рада, що це роблять. І хоча причину призупинення робіт ніхто не пояснював, мешканці кажуть, тимчасові незручності готові перетерпіти. Нюанси ж бувають. Ми то живі люди, ми ж повинні це все розуміти. Привести до ладу будинки 65 та 67 на проспекті Слобожанському міська влада вирішила разом зі сквером, що облаштовують тут, поруч. На капремонт восени 2020-го заклали майже 96 мільйонів гривень. Але якщо у сквері роботи йдуть за графіком, то в гуртожитку їх довелося відкласти. Почали надходити питання щодо кріплення кондиціонерів, улаштування сушилок для білизни. Необхідно було призупинити роботи, і на цей час проєктна кошторисна документація знаходиться на коректировці, і коли вона закінчиться, ми отримаємо новий експертний висновок, і роботи буде заново розпочаті. У міськраді дооблицювати 67-й будинок планують до кінця року. Проте його мешканці кажуть, проблем вистачає і всередині. Їх видно неозброєним оком. Порядкувати гуртожиток мали зовні, але, чесно кажучи, тут не заважало б попіклуватися і про внутрішній його стан, наприклад, тих же самих стін. Балансоутримувач помешкання КП «Жилсервіс 5». Саме йому мешканці більш ніж 400 сотень кімнат сплачують щомісяця. В середньому 170 гривень квартплати. Про ОСББ зітхають люди, поки мріють. Треба, щоб було, кажуть, приватизовано більше 50% або там 70%, я не знаю. Тоді б, може бути, був би якийсь порядок. А то так гроші платимо, а живемо, ви можете тут поснімати. Я вам зараз, хочете ліфт? Давайте ліфт відкриємо, будь який-небудь. Посмотрите, це ж ужас. Вверх, посмотрите, вниз. У департаменті ЖКГ кажуть, за проєктом реконструкції скверу заплановані лише зовнішні роботи, а от капітально відремонтувати гуртожиток планують коштом депутатським. Про що заявив на своїй сторінці у Фейсбук депутат міськради Сергій Пустовий.
Слобожанский 65 и 67. Зрада снова отменяется. Не хотел этот проект презентовать раньше времени, но придется. Проект предусматривает сделать из 65-го и 67-го дома конфетки, чтобы эти дома на красной линии достойно вписывались в сквер. Согласования идут, тендерные процедуры идут не так быстро, как хотелось бы. В частности, предусмотрены ремонт бетонных поверхностей, устройство гидро- и теплоизоляции, водосточной системы, ремонт внутри домових і наружних сітей, сантехніки. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Конструктори і дошки з лабіринтом, дерев'яні кубики, сенсорні гойдалки, килимки, пазли, пісочниця з підсвіткою. Перший в Україні логопедичний кабінет для дітей з інвалідністю відкрили у Дніпропетровському будинку-інтернаті. Він обладнаний сучасними приладами для виправлення мовленнєвих дефектів. Фахівці вчимуть дітей не тільки чіткій вимові, а й правильному диханню. Логокабінет з'явився в інтернаті завдяки місцевим благодійникам. Він коштував понад 100 тисяч гривень. До кінця року на Дніпропетровщині планують організувати ще 6 подібних кімнат для лікування та реабілітації. Ми також будемо інвестувати гроші у розвиток та навчання самих логопедів та дефектологів, для того, щоб вони також мали сучасні знання і могли їх передати дітям. Дорога відкрита. Європейський Союз запроваджує внутрішній ковідний паспорт. Він буде єдиним для 27 країн-членів ЄС. Документ не обов'язковий, кажуть в Європарламенті, але цей інструмент поверне громадянам свободу пересування. У паспорті відомості про щеплення, негативний ПЛР-тест або про нещодавно перенесений ковід. Це позбавить людей необхідності робити додаткові тести і сидіти на карантині. Документ матиме вигляд QR-коду в мобільному додатку, але прикордонники матимуть і роздруковані версії документу. Портал для перевірки ковід-паспортів вже працює. Водночас загальноєвропейська електронна система видачі сертифікатів запрацює наповну з 1 липня. 9 країн ЄС вже почали видавати такі документи своїм громадянам. Греція, Іспанія, Хорватія, Німеччина, Болгарія, Чехія, Данія, Литва і Польща. Загалом вже мільйон жителів Єврозони отримали паспорти вакцинації. Нарешті зелені. Вся Україна перейшла в зелену карантинну зону. За даними МОЗ, ситуація з поширенням ковіду у всіх регіонах стабілізується. Вже за декілька тижнів фахівці прогнозують значний спад кількості інфікованих. Загалом за минулу добу в країні зареєстрували 1385 нових хворих. Найбільше випадків у Київській, Харківській, Рівненській областях та столиці. На Дніпропетровщині ж діагностували 75 ковід-позитивних. У той же час понад 400 людей подолали корону. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, в антилідерах Дніпро, Кривий Ріг та Покров. У нас в області захворілих на ковід, які знаходяться на лікуванні, 4411, із них в стаціонарі знаходиться 555 осіб. У нас на сьогодні завантаженість ліжок з пацієнтів з підозрою та підтвердженими випадками на ковід трошки більше 18%, підтверджених випадків це 14% і потребують кисневої терапії 499 наших пацієнтів. Посадити мільярд дерев, реконструювати Криворізький аеропорт, відремонтувати майже 400 кілометрів доріг на Дніпропетровщині. Такі плани у президента України Володимира Зеленського. Про це стало відомо під час його робочої поїздки до регіону. Подробиці далі в сюжеті. Гарант прилетів до Кривого Рогу рейсовим літаком. У Кривому Розі відновлюватимуть литовище, якому майже півстоліття. Оновлять термінал аеропорту, злітно-посадкову смугу, перони. Це дасть змогу приймати літаки типу А-320 та Боїнг 737. На все планують витратити 990 мільйонів гривень. Дедлайн робіт – кінець 2022 року. Проєкт реконструкції показали президенту Зеленському. Проведемо тендер і у жовтні почнемо будувати. А стадіони «Металург» та «Спартак» у Кривому Розі вже осучаснюють. Все за стандартами FIFA та UEFA. Там можна буде займатися важкою атлетикою, боксом, фітнесом, різними видами боротьби. Футбольне поле «Спартака» застелили натуральним газоном, звели нову трибуну і капітально ремонтують стару. Арена на 7 тисяч глядачів.
інспектував Зеленський і ремонт автодороги державного значення Дніпро-Миколаїв від Кривого Рогу до Криничок та ділянку автошляху Знам'янка-Луганське-Зварине. Інші дороги, я розумію, це ті, які на 25 років гарантії. На 25 років гарантії. Робота кипить і під Дніпром. Там будують 7-кілометрову об'їзну, яка розвантажить місто від транзитного транспорту. Завершити її планують до Дня Незалежності України. А у Дніпрі відкрили новий олімпійський дім. Конференц-зала на понад 160 місць, тренерські та роздягальні. Працювати там зможуть і спортивні федерації. Поряд оновлений стадіон та нова шестиповерхова крита арена. Там провели конгрес місцевих та регіональних влад, куди з'їхалися очільники регіонів України. Звичайно, повинні комунікувати і напрацьовувати всі необхідні рішення для того, щоб громада розвивалася в такому порядку, як сьогодні це вимагає теперішній час. Обдумував питання, які можна підняти, і для себе визначив три таких пріоритетних напрямки. Це питання по екології, якраз таки зараз іде форум «Україна-30», і це питання сміттєпереробки, і чому в нас сьогодні не заходять інвестори, які не будують сміттєпереробні заводи. Є вирішення цієї проблеми, для цього якраз таки потрібно комплексне втручання і президента. Очільник Дніпра Борис Філатов задоволений роботою конгресу. Могу сказати, по результатам роботи першої палати, де я приймав участь, вже прийняті були відповідні протокольні поручення і деякі питання, які стосуються напряму, в тому числі Дніпра. Зараз йдуть переговори о передачі здання старого цирку, де ми хочемо відкрити новий вход в парк «Глоби». А цього разу президент Зеленський підтримав і спільне фінансування реконструкції парків, зокрема парку «Глоби» у Дніпрі. Щодо парків, давайте тільки запропонуємо якусь, я згоден, що повинна бути спільна фінансова модель, держава, місто, область, всі разом. Я вважаю, що це буде справедливо і якісніше, більше грошей, більше парків. Зеленський запропонував українцям посадити мільярд дерев і створити у кожному місті новий парк. А рецепти успіху кожному регіону слід шукати у Дніпропетровській області, порекомендував очільник держави. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, OpenNews, телеканал «Відкритий». Увага, ремонтні роботи. У Дніпрі перекриватимуть проїзну та пішохідну частини проспекту Яворницького від вулиці Андрія Фабра до Воскресенської. Все через будівництво метро, кажуть у міськраді. У межах кварталу заборонять проїзд та паркування транспортних засобів і прохід пішоходів з 15 до 17 години. Повідомлення про дні перекриття публікуватимуть на офіційних сторінках у соцмережах Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури. Ремонтні роботи розпочнуться 11 червня і триватимуть до середини серпня. Криптовалюту добували просто із трансформатора. На Дніпропетровщині кіберфахівці СБУ заблокували незаконну майнінг-ферму. У прес-службі відомства розповідають, зловмисники сховали своє обладнання на орендованих складах і підключилися до однієї з трансформаторних підстанцій. За 3 місяці вони завдали енергомережі збитків на понад 2 мільйони гривень. Правоохоронці знайшли понад 350 машин для генерації криптовалют та спецтехніку. Триває досудове слідство. Для приховання фактів викрадення та заниження показників спожиті електроенергії, зловмисники з використанням спеціалізованого обладнання втрутилися у роботи обліку системи. Дії зловмисників могли призвести до нештатних ситуацій з безперебійним постачанням електроенергії населенню та підприємствам. Позбутися майна через борги. До Верховної Ради внесли законопроєкт, який дозволить забирати житло, машини, побутову техніку українців за комунальні борги. Профільний комітет радить депутатам прийняти цей документ. Якщо обранці це зроблять, майно громадян, які завинили за комуналку понад 120 тисяч гривень, продаватимуть на аукціоні. Однак, щоб стягнути борги, треба судовий наказ або спрощене позовне провадження. Крім того, до суми заборгованості ще плюсуватимуть пеню, рівень інфляції і 3% річних. Вшанували героя. Нацбанк України випустив пам'ятну монету із зображенням оперного співака і героя України Василя Сліпака. Монета номіналом 2 гривні, на аверсі портрет героя, а поруч ноти та логотип монетного двору НБУ. Зліва півколом напис «Василь Сліпак. Міф». На звороті зображення солов'я. Монету випустили накладом 35 тисяч екземплярів, кожна коштує 49 гривень. Нагадаємо, співаку присвоїли звання Героя України посмертно –
На Донбасі він брав участь у боях за Авдіївку та воював у Пісках поблизу Донецького Литовища. Загинув у 2016 році від кулі снайпера. Дніпровські легкоатлети – одні з найкращих в Україні. На юнацькому чемпіонаті України в Івано-Франківську наші спортсмени перемогли в кількох видах легкоатлетичної програми. Особливо відзначились юні метальники ядра і диску. Вони привезли додому 5 медалей різного гатунку. Із героями змагань поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Беруть у руки снаряди і йдуть на стадіон. З цього щодня розпочинається їхнє тренування. У сектор для метання входить 13-річний Данило Батарчук. Вмілий розмах і диск летить на багато метрів. Зараз спортсмен у гарній спортивній формі. На чемпіонаті України він показав кращий результат серед учасників. Данило метнув диск на 47 метрів і 98 сантиметрів. Те, що він переміг, відчув вже після другої спроби, каже метальник. Все легко пішло у мене. Я почував, що полетіло далеко. Як-то таке відчуття було смішане. І вроді добре, а вроді хотілося ще краще зробити. Получається, це якесь удовольствие, що старався, труд показав себе. Тобто трудився, і воно і показало, що став чемпіоном. Одним метром поступився чемпіону його одноклубник Станіслав Олійник. Він метнув диск на 46 метрів 98 сантиметрів. Спортсмен засмутився, срібна медаль його не потішила. Зізнається, для перемоги не вистачило тренувального досвіду. Не дуже вдачно, тому що у мене були всі шанси зайняти перше місце. Тим більше ми тренуємося у одного тренера. У мене просто був дуже довгий перерив в тренуваннях, і я не зміг набрати тренувальний опит. А це посміхається 14-річна Кирина Враменко. На змаганнях в Івано-Франківську дівчина покращила свій особистий результат на 5 метрів. Цього було достатньо, аби завоювати золоту медаль. Втім, каже спортсменка, на цьому не зупинятиметься. Я тоді боялася, а зараз прийшла нормально. Зайшла, метнула і все, стала першою. Я тренуюсь... КМС выполнить. У нас с тренерами договор есть за мастера и за международника. Это будет не скоро, буду стараться. Дві бронзи за метання диску і ядра в активі дніпрянки Марії Пономаренко. На кожному тренуванні вона наполегливо відточує техніку. Це найголовніше у метанні, розкриває секрети спортсменка. Легше робити і випуск хороший має бути. Тобто все опирається в кінцівку. То есть поворот должен уходить в концовку, то есть это набирание скорости и ускорение под конец. У рідній спортшколі номер 3 дніпровські метальники тренуються і на стадіоні, і в тренажерному залі. Так, спортсмени наполегливо готуються до наступних стартів, розповідає тренерка Лариса Лапа. Будемо над технікою працювати, нам треба вимітатися, тому що ми довгий час були в таких тренувальних залі умовах, а зараз нам треба вимітатися, щоб улучшити наші результати в метанні. Незабаром у наших спортсменів наступні старти. З 3 по 5 липня у Львові пройде чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків старшого віку. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Сучасна, надувна, мобільна. Нову акробатичну доріжку для тренувань отримали акробати дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Кам'янського. Це завдяки міській програмі підтримки олімпійських видів спорту. Бюджетні кошти використовують на розвиток мережі спортзакладів, зокрема купують новий інвентар та фінансують поїздки спортсменів на змагання. Подробиці у наступному сюжеті. У дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4 Кам'янського кажуть, їхнє старе обладнання морально застаріло і потребувало заміни. Тож сучасна акробатична доріжка для тренувань спортсменів давно на часі. Новий інвентар, який передали ДЮ США, має чимало конструктивних відмінностей, підкреслюють тренери, і дозволить вихованцям піднятися на інший рівень спортивної майстерності. Професіональна арена Європи міра працює тільки на таких доріжках. На тренувальних процесах можна використовувати надувні, на них более, скажем так, безопаснее выполнять какой-то первичный элемент, сложный, так как более мягкая амплитуда, скажем, движения голеностопа и толчок. Не надо так, короче, работать сильно. То есть можно в полсилы толкнуться выше, нежели на вот это.
Спортивний інвентар виготовлений за сучасними технологіями і відповідає олімпійським стандартам. У профільному управлінні міськради переконані, нове обладнання для тренувань не лише покращує професійні навички, але й популяризує спорт у Кам'янському. Крім того, нова доріжка допоможе акробатам підготуватися до чемпіонату України, який незабаром відбудеться у Генічеську. Наші спортсмени зі США-4 їдуть на соревнования. Це буде якраз ще є час потренуватися, підготуватися, показати більш високі результати. Ну, ми не сумніваємося в тому, що в США-4 іменно наші акробати виконують ті задачі, які перед ними поставили тренера, і обов'язково будуть з медалями. Нову акробатичну доріжку придбали коштом міського бюджету. Альона Вітрова, Володимир Кравченко, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». Він був першим синоптиком нашого краю і створив квітковий календар Катеринослава. А ще вивчав місцеву флору, описував рідкісні рослини і найстаріші дерева та аналізував вплив людини на навколишнє середовище. У Дніпрі досі зберігається частина гербарію, зібраного вченим 150 років тому. Іван Акінфієв народився не в Катеринославі, але саме йому присвятив своє життя. Зараз будинок, де він жив, планують внести до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра. Історія про видатного флориста, ботаніка, географа та педагога продовжить наш випуск. Іван Акінфієв – це ім'я незнайоме більшості пересічних дніпрян. Натомість вчений зробив неоцінений внесок у розвиток ботаніки та метеорології Катеринослава, розповідає доцент кафедри географії ДНУ Вадим Манюк. Акінфієв систематизував місцеві рослини, створив квітковий календар та став першим синоптиком нашого краю. В одному з місцевих журналів він заснував розділ «Хроніка погоди та природи». В архівах обласної наукової бібліотеки не збереглися примірники з його прогнозами, але матеріал за підписом Акінфієва ми знайшли. Дніпровські вчені кажуть, він не просто спостерігав щодня за температурою і опадами. Він був одним із перших фенологів. Це наука, яка вивчає зміну явищ в живій природі у відповідності до змін погоди. Тобто, коли починають там розпускатися бруньки, коли там розквітають перші рослини. Це дуже серйозна наука. І по цих даних можна складати карти, фенокарти цвітіння там, і так далі. І це неймовірно цінний матеріал для того, щоб зараз підтвердити або не підтвердити зміни клімату, як вони відбуваються, ці зміни клімату. Це надзвичайно цінний матеріал. Його праці актуальні по цей день. Акінфієв багато в чому був першопрохідцем. Він організував санаторії табори для дітей з малозабезпечених родин і заснував шкільний екскурсійний рух. Вчений був переконаний, прищеплювати дітям любов до рідного краю треба через спілкування з природою. Тому Акінфієв сам водив алейму парку Шевченка студентів реального училища, де викладав і яким керував. Наприкінці позаминулого століття у парку було чимало незайманих куточків. За цими екскурсіями спостерігала й ось ця груша, нині найстаріше дерево парку. Для нас цікаво і символічно вона тим, що вона бачила і тих наших перших засновників лісознавства степового, і, зокрема, Івана Яковича Акінфієва. В ті часи вона вряд чи була такою товстою, кремезною. Мабуть, це була звичайна молода грушка на той час, дерево, яке не відрізнялося з усіх інших дерев. Але Акінфієв не тільки досліджував флору та спостерігав за погодою. Ботанік також був відданим педагогом. Оригінальна листівка від учнів, що починалася: «Гарячо любімий Іван Яковлєвич», красномовніше будь-яких слів вважає Вадим Манюк. А у відділі рідкісних та цінних книг бібліотеки ДНУ зо два десятки книжок з дарчими підписами та особистою печаткою Івана Акінфієва. Серед них і підручник, за яким навчалися гімназистки кінця 19 століття. Вона невеличка за обсягом. Її назва – «Мінералогія в ліцах». Але чим вона унікальна? Це перший підручник нашої Катеринославської губернії, за яким навчалися гімназістки. Цінним тут є саме виклад основного матеріалу. Акінфієв в доступній формі виклав матеріал за допомогою казкових персонажів. А на кафедрі геоботаніки ДНУ і досі зберігається частина гербарію катеринославських рослин, який півтора століття тому зібрав Іван Акінфієв. Колекція так вразила глядачів і фахівців всеросійської виставки в кінці 19 століття, що досліднику присудили одну з найвищих нагород – орден Святої Анни другого ступеня. Пізніше гербарій отримав і міжнародну відзнаку. В цих папочках храниться гербарій, який був представлен в 1900 году на выставке в Париже во Франции, и там эта коллекция вместе с трудами Акинфиева заняла второе место, получила большую серебряную медаль, а за большую золотую медаль в свое время в это получила Эйфелева башня. То есть как бы значимость этой коллекции достаточно большая.
Іван Акінфєєв помер у 1919-му. Майже століття по тому вулицю Фучика, де жив видатний вчений, перейменували на його честь. А на будинку встановили меморіальну дошку. На ній зображені дуб, улюблене дерево Акінфєєва, та лупа – робочий інструмент дослідника. А зараз дім дослідника хочуть внести до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра. Альона Вітрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Вихідних в українців може стати менше. В Україні планують заборонити переносити робочі та вихідні дні через свята. Такий законопроєкт з'явився у Верховній Раді. Ініціаторкою документу стала голова парламентського комітету з питань соцполітики Галина Третьякова. На думку авторів, зміщення робочих та вихідних днів негативно позначається на продуктивності праці та формує негативну репутацію потенціалу бізнесу України у світі. Бо у більшості країн така практика відсутня. А це була остання інформація на цю годину. Після випуску новин дивіться програму «Шах і мат». В гості до студії завітає начальниця відділу Департаменту економічного розвитку Дніпропетровської облдержадміністрації Алла Кефель. Обговорюватимуть розвиток підприємництва на Дніпропетровщині та якими програмами може скористатися бізнес. А ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте.